Урядова програма «Доступні ліки» функціонує вже другий рік в Україні. Не чула. На амбулаторії дають нам просто якесь лікарство. Дають лікарство. Виписують нам рецепти, а в аптеці нам задар. Я теж отримую, бо я на серце хвора теж... Сердечно недостатньо. Сам не чув. Попробуй купи щось. Усе за свої гроші. Хай да і на таких людей звернуть увагу, бо пенсії невеликі. Розрахована програма на три категорії хворих: з серцево-судинними захворюваннями, на цукровий діабет типу 2 та бронхіальну астму. З понад 260 препаратів 59 пацієнти можуть отримати безкоштовно. Програма сама надає можливість хворому вибирати препарат, який він хоче використовувати. Тобто, чи це буде препарат цілком безкоштовно, або буде препарат з частковою оплатою. 26 аптек у 21 населеному пункті Тячівщини уклали договори з відділом охорони здоров'я для реалізації препаратів за програмою «Доступні ліки». Ще 4 аптечні заклади обслуговують Тячівську та Вільховецьку громади, які фінансуються окремо. Виділено на відділ охорони здоров'я складає 3 мільйони 297 тисяч. Використано за 8 місяців 1 мільйон 749 тисяч. Це якщо ми візьмемо із тих коштів, які надійшли по казначейству, це є 2 мільйони 64 тисячі, це 84,7% використання. Якщо ми беремо від загальної суми фінансування програми, це є 53%. Понад 31 860 рецептів виписано за 8 місяців цього року. 14 627 жителів Тячівщини скористалися програмою. Середня вартість препарата – майже 57,5 гривень. До кінця року ми практично повністю забезпечені цими коштами. Питання стоїть на сьогоднішній день так, що незалежно від того, в який заклад звернувся пацієнт, він має право отримати відповідно рецепт за цією програмою. Тобто, аби скористатися програмою «Доступні ліки», не обов'язково їхати у місто Тячів у районну поліклініку. Можна звернутися до сімейного лікаря за місцем проживання, отримати рецепт і знайти найближчу аптеку, яка працює за програмою. Впізнати аптечний заклад, де можна отримати пільгові препарати, можна ось за такою наклейкою.